вам хотіли добре слово сказати, ось нагода настала щось і нам заспівати. Зібрали сьогодні востаннє у цьому садку. Усі ці довгі роки ми дітей приводили у це місце, де казка, де дитинство щасливе. І ось день останній постукав нам тихо вікно. Вам ми щире дякую та хочем сказати, клонитись низько, ніж нова обійняти. За душу платину наших дітей ми і матерями другими тут ставали, і годували, і одягали, і пішали, навчали жити за законом людей, писати, рахувати, малювати, ліпити, усім кривду прощати, усіх щиро любити. Зернятка посіяні в душах колись проростуть, як швидко непомітно виростають малята, рушничок їм барвистий, час настав покидати. Незвідані долі шляхи в житті кожного ждуть. Вам ми щире дякую та хочем сказати, клонитись низько, ніжно вас обійняти, за душу жадену наших дітей. Ви і матерями другими тут ставали, і годували, і одягали, і пішали, навчали жити за законом людей. Здоров'я, любові і успіхів вам у житті. Вам ми щире дякую та хочем сказати, склонитись низько, ніжно вас обійняти, за душу вкладену наших дітей. Ще по черзі. І матерями тулими тут ставали, і годували, і одягали, і пішали, навчали жити за законом людей. Там ми щире дякую та хочем сказати, клонитись низько, ніжно вас обійняти, за душу вкладену наших дітей.